Україна розробила власну балістичну ракету – аналог «Іскандера». Москва вже під прицілом. Російські винищувачі тікають від атакамсів. Дрон-ракета «Паляниця» пішла у серійне виробництво. Уряд планує відбудувати закриту за часів СРСР атомну станцію. Трасу на Курськ перекрито. Невже ЗСУ на підході? Тим часом місцеві жителі вже хочуть приєднання до України. Вітаю, мене звати Яна Кочкурова. І далі про головні новини на цю мить. Балістична ракета, над якою працює Україна, стане відповіддю на російський «Іскандер», вважають аналітики «Дефенс-Експрес». Вони підкреслюють, що наш ОПК впорався з дуже складним завданням – зберегти секретність, довести розробку до стадії випробувань та при цьому продовжувати роботи над розвитком. Оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко зазначив, що українська ракета зможе дістати до Москви, а єдиний мінус цієї зброї в тому, що поки кількість ракет буде обмеженою. Якщо ми говоримо про базу у вигляді «Грім-2», то це ракета, я говорю не про максимальні характеристики, а середньостатистичні, то вона може мати відстань польоту до 500 кілометрів. Тобто це саме той показник, тут нічого дивного нема, це середньостатистичний показник для балістичних ракет оперативно-тактичного рівня. Тобто 500 кілометрів – це норма. Напередодні під час прес-конференції Володимир Зеленський приголомшив новиною про успішне випробування першої української балістичної ракети. Експерти припускають, що випробування може стосуватися оперативно-тактичного ракетного комплексу «Грім-2», та точних підтверджень поки ще немає. Аналітики вважають, що це досягнення оборонно-промислового комплексу, яке може суттєво вплинути на хід війни. Сполучені Штати Америки ж продовжують вагатися щодо дозволу Україні бити вглиб країни-агресора. Речник Пентагону генерал Патрік Райдер заявив, що політика американського уряду щодо глибоких ударів по Росії не змінилася. Проте, схоже, обговорення цього все ще тривають. З точки зору перспективи, ми маємо намір продовжувати тісні консультації з нашими українськими партнерами, а також з нашими союзниками і партнерами по всьому світу про те, як найкращим чином підтримати Україну в досягненні кінцевої мети, забезпечити вільну і суверенну Україну, яка зможе стримувати майбутню агресію з боку Росії. Та поки Байден розмірковує, чи бити Україні на випередження, Путін поховав свої бомбардувальники. За новою оцінкою розвідки Сполучених Штатів, після того, як Україна почала отримувати ракети «Атакамс», Росія почала переміщувати бойову авіацію, пише The Wall Street Journal, посилаючись на неназваного американського чиновника. На сьогодні РФ вже передислокувала 90% своїх літаків на військові бази за межами радіусу дії ракет «Атакамс». Та все одно Україна зможе завдати удару там, де Росія не очікує, вважає міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Правила гри, на його думку, змінює ще одна нова розробка – українська ракета «Дрон Паляниця». Її вартість трохи менше $1 мільйона. Щоб знизити витрати на виготовлення ракет, військові звернулися до приватних компаній. Значно покращилися і озброєння дронами української армії. Тепер на деяких частинах фронту співвідношення безпілотників між українськими воїнами і окупантами один до одного, заявив командир батальйону ударних безпілотників «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади Юрій Федоренко. FPV-дрони – це одна з невіднятних складових сучасної війни. За моїм переконанням, сили оборони їх застосовують більш влучно і якісно, ніж це робить противник. Що стосується кількості, на поточний момент можна сказати, що за рахунок державних програм і сталої підтримки української нації, наряду відтинків ми вийшли один до одного. Ще влітку 23-го року це було 1:5, 1:7 на бік ворога. Перевага була в кількості. Тому так чи інакше, ВПЛА – це те, що є невіднятною складовою ведення бойових дій і знищення ворога. І я вважаю, це моя суб'єктивна думка, що ВПЛАшні теми грають на роль на руку більше Україні, ніж Російській Федерації. Чому? 7 мільярдів доларів у вітчизняну оборонну індустрію інвестувала Україна цього року. Тож від повномасштабного вторгнення РФ нам вдалося значно посилити своє військове виробництво. Про це заявив міністр оборони України Рустем Умєров на форумі «Україна-2024. Незалежність». Ми інвестуємо в наш військово-промисловий комплекс, а
зараз відкриваємо дуже багато можливостей для наших партнерів, які долучаються і допомагають нам в міжнародній технічній допомозі для того, щоб вони інвестували. Ми вже почали отримувати гроші, які ми направляємо на закупівлю локального виробництва. Тому тут тільки зустрічі, інвестиції і розвиток. І саме головний фактор для нас – це вчасність. Нова атомна електростанція з'явиться в Україні. Мова про закинуту Чигиринську атомну електростанцію на Черкащині. В «Енергоатомі» заявили про плани добудувати її. Там збираються звести 4 нові енергоблоки за технологією R1000. Депутати Чигиринської міськради на позачерговій сесії вже ухвалили рішення щодо оформлення і передачі у постійне користування «Енергоатому» земельних ділянок загальною площею 38 гектарів. Чигиринську атомну електростанцію почали будувати на початку 80-х років минулого століття. Утім, через аварію на Чорнобильській атомній електростанції масштабне будівництво згорнули. Нині від нинішнього залишилося кілька будинків селища Орбіта, яке зводили для енергетиків. Вочевидь, новий проект зводитимуть з огляду на підвищені вимоги до безпеки енергетичних об'єктів, по яким буквально цілить сусідня країна-агресор. Наскільки добре захищені діючі енергооб'єкти, зокрема Київська ГЕС, яка нині ціль номер один у ворога, та чи може вона не витримати ударів? Детальніше про це в сюжеті. Ці відеокадри облетіли увесь світ. Ось ось пішла, дивись. Російська ракета лише дивом не влучає у київську греблю та падає в кількох сотнях метрів від споруди. Під час масованої атаки на Україну 26 серпня окупанти підняли в небо 11 стратегічних бомбардувальників. Одночасно ракети і дрони атакували 15 областей. Наші мужні захисники та захисниці вразили аж 201 ворожу ціль в небі, збивши майже по сотні ракет та дронів. Цього разу головною ціллю ворога була саме енергетика. Росіяни били не лише по наших розподільчих системах, а й намагалися уразити ГЕС. Саме столичні греблі цього разу дісталося чи не найбільше. Кремль навіть не приховує. Підірвати споруду та затопити українську столицю – його основна мета. Результати аналізу показали, що в случае розливу Київського водохранилища площадь затоплення составить до 2000 квадратних кілометрів. Под водой могут оказаться 76 населенных пунктов, не зданий, а населенных пунктов. При этом наиболее серьезный урон будет нанесен расположенным вдоль рек Днепр, Десна, районам Киева. А число пострадавших составит до 900 тысяч человек, практически миллион, 90% которых – это столичные жители. От тільки всі ці розрахунки – маячня, пояснюють же вітчизняні експерти, які дійсно розбираються в ситуації. Кремлівським пропагандистам дуже б хотілося підірвати Київську греблю, як і сумнозвісну Каховську ГЕС в червні 2023-го. Утім, такої можливості українські захисники окупантам не подарують. Є таблетка у когось? Дайте таблетку туди. Ну, правда, чесне слово. Збудована за радянських часів ГЕС проєктувалася з урахуванням потенційної на неї атаки з боку ворога. Тому споруда дуже міцна, і зруйнувати станцію за допомогою ракет майже неможливо, кажуть експерти. Дамба Київська і ГЕС розрахована на досить серйозні зовнішні виклики, навіть у вигляді прямого ядерного удару. Тобто вона будувалася з достатнім коефіцієнтом міцності. Російська сторона про це прекрасно поінформована. Але основна мета цих ударів, я ще раз підкреслю, це створення соціальної напруги в українському середовищі. Задля ж суттєвої руйнації греблі потрібна така кількість прямих потраплянь в Київську гідростанцію, що в Кремлі з його точністю і ракет не вистачить. Попадання там десятків ракет типу калібр чи кінжал безпосередньо в радіусі 1 метра, щоб це виникло, ну така величезна
тріщення, пробоїна, да, в споруді Київської дамби. Це дуже-дуже мало ймовірно. Утім, нереалістичність такого сценарію, на жаль, не рятує столицю від спроб окупантів поцілити у дамбу російськими кінжалами. Останні греблю хоч і не зруйнують, але можуть утворити у ній тріщину. Такий сценарій, кажуть аналітики, куди реалістичніший. Це викличе, на їх думку, певні соціальні заворушення. Ну і головне, це знов-таки здійснити і політичний, і військовий тиск на українське керівництво, демонструючи можливі подальші сценарії розвитку подій. Всі пам'ятають в Києві Куренівську трагедію. Відповідно, росіяни тиснуть на історичних паралелях. Росіяни всерйоз розглядають, як один з можливих варіантів, це якраз створення штучних техногенних катастроф з метою затоплення українських територій. Утім, друга Куренівська трагедія в столиці точно не трапиться. Не варто чекати на катастрофу на кшталт Херсонської. Максимум, на що здатен Путін, та й то за філігранної точності власних ракет, це трохи підтопити столичні пляжі, заспокоюють екологи. Якщо ми розглядаємо реальні наслідки втручання декількох російських ракет в греблю Київської гідростанції, то ми будемо мати незначне підтоплення, яке не буде стосуватися великих масивів житлових, а воно буде стосуватися садів, ну і, можливо, пляжної зони в межах міста Києва. Тобто, фактично, таке буде підтоплення, яке могло бути теоретично при дуже високому весняному паводку. Куди страшнішими для киян при подібному вкрай песимістичному сценарію стане не висока вода, а вільні відключення електрики. У разі тимчасового виводу з ладу Київської гідростанції та зупинки генерування нею електрики, без світла дійсно можуть опинитися, як лякає російська пропаганда, кількасот тисяч жителів столиці. Поки російські загарбники намагаються зруйнувати іншу країну, руйнувань від справедливих ударів ЗСУ зазнають стратегічні об'єкти на території самої Росії. З'явилися нові кадри зруйнованого мосту через річку Сейм біля села Глушково. І, схоже, логістичних шляхів у росіян на Курщині для стримування ЗСУ все менше. Зранку місцевій владі довелося перекрити трасу Курськ-Рильськ для цивільного руху через велику щільність українських FPV-дронів. Ймовірно, захисту від путінських солдатів, як і благ цивілізації від Кремля на Курщині вже не чекають. Принаймні, це випливає з деяких діалогів місцевих. Жінка з Курської області, вочевидь, не проти залишитися в складі України. Якщо воно буде, це Україна, і буде газ, і світ тут. Ну, так зараз бої трошки встаканяться і почнуть встановлювати. Вже согласні на все, щоб наші президенти примирилися, і люди, ну зачем оце катавасія така, і вам, і нам, і покоя немає. Це були головні новини на цю годину. Залишайте коментарі під цим відео, підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!